На один день Одеса стала центром обговорення стратегічних питань між Євроатлантичним альянсом та Україною. Через ковідні обмеження зустріч проводилася вперше за 2 роки. Українські партнери звітували про безпеку в Азово-Чорноморському регіоні, проблеми дезінформації з боку Російської Федерації, деокупацію Криму та оснащення військово-морських сил України новітніми зразками озброєння. Темпи прийняття відповідних законодавчих актів щодо реформування країни, які ми маємо зробити для того, щоб стати готовими до вступу до НАТО, вони набагато інтенсивніші, ніж були до того. І за останні 2 роки дійсно ми гарно просунулись вперед. Це і безпекове питання, безпосередньо, які там реформи стосуються внутрішнього реформування наших збройних сил і, наприклад, сфери оборонних закупівель, і закінчуючи питаннями реформ системних, які теж зрозуміло, що важливі для нашої євроатлантичної інтеграції. Віце-президент парламентської асамблеї НАТО зазначив, що ще ніколи з часів холодної війни відносини НАТО з Російською Федерацією не були такими складними. And furthermore, we must also continue to support those nations who seek to defend their theirs against we must also continue to support those nations who seek to defend their democracy against interference and aggression. Ukraine, Georgia, Republic of Moldova, who face Russia's ongoing aggression. Our assembly stands firm in condemnation of Russia's illegal occupation of parts of Georgia, Ukraine and Moldova's territory. Голова української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв підкреслив, незважаючи на нарощування сил країни-агресора в Азово-Чорноморському регіоні, триває будівництво кількох кораблів різних класів, насамперед у Туреччині та Великій Британії. А незабаром очікується постачання військових кораблів зі США. Що робить Російська Федерація в акваторії Чорного моря, наскільки вона нарощує свою присутність, наскільки нарощуються їхні військовий потенціал, але разом з тим ми також не стоїмо на місці. У нас є план нарощення військових кораблів різного класу, які будуть на озброєнні України, я думаю, що вже найближчим часом.